Більшість виборчих штабів кандидатів уже порожніють, але от в штабі Зеленського досі велелюдно. До журналістів вийшов сам Володимир Зеленський, про що говорив, чула Олена Зоріна, вона знову з нами на зв'язку. Отже, Олено, які заяви зробив Володимир Зеленський? Прошу. Допомагає нам розвлечься і немного. Олексій, хочу сказати одразу, що на цей брифінг журналісти чекали кілька годин. Брифінг Володимира Зеленського анонсували одразу після оголошення результатів екзит-полів і обговорення. Але, власне, тоді Володимир Зеленський вийшов, аби прийняти привітання і подякувати. Цього разу на брифінгу вже Володимир Зеленський запевняв, що він відкритий, але насправді говорив журналістами хвилин 5, і багато питань лишилося незаданими. Володимир Зеленський заявив про те, що у разі незгоди виборців він воювати з ними не буде. Говорив також про те, що розповість згоду про свою команду. Власне, прошу послухати, що сказав. Партія противників Шредера. Я хочу до кінця другого туру показати п'ятірку членів нашої команди. Прем'єр-міністром? Фахівця бачу, професіональну людину. Прізвища зараз немає. Також лунали жарти, і, власне, після цього Володимир Зеленський пішов. Ну, а ми ж продовжимо працювати у штабі, і попереду ще кілька брифінгів про результати виборів і про паралельний підрахунок голосів штабу. Дякую за роботу. Олена Зоріна увесь день сьогодні працювала в штабі Володимира Зеленського.